Дорогі гості, раді вітати вас на нашому концерті. Це звітний концерт Центру хореографічного мистецтва «Постолята». Він є благодійним. Всі зібрані кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Для дітей це неймовірно важливо в такий важкий для країни час. Вони щасливі, вони розвиваються, танцюють і допомагають, чи можуть на даному етапі свого життя. Навіть під час війни багато дітей вже повернулися за кордону, які з початку війни виїхали, щоб їхнє дитинство не закінчувалось. Навіть під час війни наші діти можуть прославляти нашу культуру і розвиватися в мистецтві танцю. Слава Україні! Героям слава!